Колеги, доброго здоров'я, канал Будні Свиновода на зв'язку. Друзі, дякую, що перейшли до цього відео. Обов'язково залишайтеся разом з нами. Підтримайте, будь ласка, в кого є така можливість, нас вподобайкою. Ну а ми біжимо працювати до своїх улюблених безхвостиків. Як ви бачите, виглянуло сонечко. Нарешті трішечки хмари розійшлися, тому що три неділі нас безперервно поливали дощі. Зараз вже погодка трішечки налагоджується, тому біжимо, можна так сказати, з великим натхненням працювати. Так. Певні перетрубації у нас відбулися на господарстві. Наших свинок, які були в іншій частині свинарника, перемістили в трішки більшу і комфортнішу загороду, де вони і будуть надалі рости і розвиватися. Значить, із цього станочка, де в мене був крайній кабасик, який був на відгодівлі, учора він поїхав, як то кажуть, до своїх нових господарів, які будуть за допомогою нього задовольняти свої, можна так сказати, харчові потреби. Значить, що товариство хочеться в першу чергу сказати? Дуже багато ми якраз от уваги зараз приділяємо тій кризі, в яку наша галузь свинарства зайшла чи прийшла, але тим не менше, ну от єдине, що хочеться констатувати, то ну я вважаю, що на сьогоднішній день і через там день, через два, через три, ну от люди, які зможуть реалізовувати свою продукцію, я вважаю, що у них буде шанс на життя. Тому що, ну якщо ми будемо працювати на перекупа, то ну дуже складно, можна так сказати, триматись буде нам на плаву. Ну от якщо говорити про конкретику, кабасик, якого вчора ми зарізали, вага його була 220 кілограмів, ландрасик, можна так сказати, ну 75% ландраса, там було 25% великої білої, але по конституції можна так сказати, що ландрас. Сало, якраз от відштовхуючись від оцього ваги, на спинці було трішечки більше двох пальчиків. Ну і саме основне, на сьогоднішній день, якщо навіть порахувати максимальну ціну, по якій би я зміг його продати, і то з великими труднощами, незрозуміло, скільки би ще довелося часу чекати, продав би я його по 60 гривень, ну і відмінусовуючи 3%, ну і всі інші нюанси, я просто прораховував, приблизно отримав би я за нього під 13 тисяч гривень, там в районі 13100-13200, не більше. Реалізувавши це ж поросятко самим, отримав я за нього 18 400 гривень. От вам різниця, от вам, як би так кажуть, дивіденди за такий маленький труд у виді буквально там доби роботи. Я не вважаю, що це набагато важче, аніж вигодувати те ж саме поросятко. Звісно, багато можна говорити з приводу того, що не в кожного є можливість самим продавати цим поросяток. Це окреме питання і окремий вид діяльності, який потрібно розвивати, але тим не менше, якраз от наш основний дохід безпосередньо зараз він осідає у кишенях перекупів, тому що якщо порахувати ціну поросят, якщо порахувати ціну кормових добавок, зерна і продати це ж порося навіть типу тих же самих 60 гривень, ну буквально там 2,5 тисячі гривень ми матимемо чистого прибутку. Ну а оці от можна так сказати ще 4,5-5 тисяч гривень, звичайно, не на кожному поросяті така буде різниця, тут все залежить від виходу поросяти, чим більш м'ясне поросятко буде, тим вихід буде кращий, але тим не менше. Написали на список людей, яким потрібно було та чи інша частина поросятки, там балачок, кореєчка, салко, лопатка. В принципі, буквально там за 2-3 годинки все розвезли, собі залишилось трошечки свіжини. Та й, в принципі, якби повне розуміння того, що недаремно ми тягаємо оце от говно. Тому, друзі, приділяйте велику, дуже велику увагу тому, щоб ви могли
налагодити реалізацію продукції від першого, можна так сказати, лиця. І глобально ви просто-напросто не будете ні від кого залежати, і ніхто вам не буде диктувати умови. Тому що, ну, я вважаю, що трішечки зараз ситуація, в якій якраз от ми дивідендів якраз от від своєї важкої праці не отримуємо, якщо ми будемо продавати відгодівлю там від 45-10 гривень до 60, це зовсім ні про що. Виготовив стартовий комбікорм на основі БМВД, і якраз от оцей комбікорм у нас предназначатиметься для поросяток, які у нас відлучені, і якраз от стартовий дуже поживний комбікорм їм потрібний для гарного старту, для гарного розвитку подальшого. Малечу безпосередньо вже від свинки відлучили, перемістили у той станок, де вони будуть, можна так сказати, знаходитися на фазі дорощування. Нам потрібно їх плавно відлучити від свиноматки і перевести уже на все той же стартовий комбікорм. Уже стартовий комбікорм вони у мене куштували ще в той момент, коли знаходилися під свиноматкою, тому що з 15-го дня вони були в мене переведені на предстартовий комбікорм гранульований. Ну і після цього десь на 25-26 день у все той же предстартовий комбікорм потихеньку я підсипав стартовий комбікорм на основі БМВД. Ну і безпосередньо зараз вони переведені на стартовий комбікорм, але певні алгоритми є, якраз от, якими я користуюся при переведенні поросяток на оцей от комбікорм, як ви бачите, коритко майже пусте. І це абсолютно норма. Не повинні ви цього боятися, тому що безпосередньо від правильної відлучки поросятки буде залежати дуже і дуже багато. Тому що основний наш ворог в оцей от період, коли ми відлучаємо поросяток, це діареї. А діареї у нас можуть виникати в ряді випадків. Основний фактор – це переїдання безпосередньо в оцей от момент, і відбуваються розлади шлунку. Ну і, в принципі, дуже недооцінений фактор – це фактор стресів. Стрес якраз і залежить від того, що ми відлучили поросятко від свиноматки. Стрес також може у нас з'являтися від, в принципі, не дуже комфортних умов в подальшому утримання. Але, в принципі, і за тим, і за іншим ми стараємося дбати. Значить, поросяткам був проколений такий препарат, як сердосан. Можна так сказати, одним пострілом ми вбиваємо декілька зайців. Сердосан, він в першу чергу профілактує і, можна так сказати, нівелює якраз от, ну, великий відсоток. Не можна сказати однозначно із 100% впевненістю, що на 100%, але відсотків, я би так сказав, на 80 нівелює ризик виникнення набрякової хвороби, адже комбікорм гарний, якісний, потужний, дуже сильно насичений білком, тому, щоб не виникало в нас ризиків виникнення отьочки або ж набрякової, профілактуємо і проводимо таку от вакцинацію препаратом сердосан. Ну і, в принципі, можна так сказати, одного із зайців вбиваємо. Ну і заодно сердосан, він також дуже ефективно впливає на невиникнення і, ну, от плавний перехід і нейтралізацію появи стресу. До корита, тому що першочергово я свою увагу акцентував на ньому. Воно пусте, можна так сказати, в якійсь мірі неправильна ситуація, тому що для поросяток дуже важливо, щоб в певні життєві моменти оце от корито не було пусте, а корм знаходився в ньому постійно. Але в момент, коли ми відлучаємо наших поросяток, наша основна задача зробити оцей перехід від материнського молока і з підсисного періоду до повноцінного життя, в якому вони споживають оцей стартовий комбікорм, плавно, щоб не відбувалося переїдань оцього самого комбікорму, ну і не виникали діареї, тому що, ну от, діарея, вона значно відкидає поросятку в рості і розвитку, ну і, в принципі, 2-3 недільки ви сміло можете відкидати від звичайних оцих темпів, під час яких ваші поросятка ростуть, тому дозовано годуємо і переводимо наших поросяток на стартовий комбікорм. Отакий от черпачок. Якщо говорити про наповнений із горкою черпачок, він вміщає 800
грамів приблизно корму. Значить, я, можна так сказати, без горки даю один черпачок з самого ранку, коли приходжу. Як ви бачите, буквально 10, 12, 15 хвилинок. Це, в принципі, той ідеальний час, під час якого поросятка мають виїдати оцей комбікорм. Якщо за 10-12 хвилинок поросятка виїдають корм, то це оптимальна, ідеальна кількість комбікорму, яка їм на оцих от перших стадіях потрібна. Вони, можливо, трішечки матимуть вигляд навіть перепавшихся. Вам здаватиметься, що вони трішечки голодні, але це абсолютна норма. Наша головна задача, щоб поросятка не переїли, щоб поросятка почали засвоювати і перетравлювати оцей от комбікорм. Ну і як результат, отакий от результат калових мас має у вас бути. Гарно, чітко сформовані ковбаски. В принципі, на протязі 3-5 днів ми дозовано годуємо поросяток. Тобто ковшик зранку, ковшик в обід, ковшик з вечору. 3-5 днів з моменту відлучки у нас проходить, поросятка ходять, починають ходити в туалет чітко, гарними сформованими каловими масами. Ну і потім із дня до дня потихеньку починаємо збільшувати ту кількість комбікорму, яку вони будуть споживати. Ну і вже потім десь через недільку робимо так, щоб корм не вибував із їхніх корит. В принципі, це являтиметься запорукою гарного росту і розвитку поросяток. Що стосується свинки, то в момент, коли поросятка переїхали в цю загороду, вона була приголистогонена препаратом альбендазолом. Ну і в принципі глобально, можна так сказати, до наступного процесу вона вже підготовлена. Через 3-5-7 днів, в залежності від того, коли вона в нас прийде в охоту, будемо на це сподіватися, вона вже буде профілактована гельмінтогонними препаратами, запліднимо її і вже далі будемо, можна так сказати, рухатися по робочих процесах. До речі, можете, товариство, також в коментарях написати ті схеми, якими ви користуєтесь при відлучці поросяток, я думаю, і мені, і глядачам, які тільки роблять оці от кроки у свинарстві, буде дуже-дуже цікаво подивитися на оці от методи. Ну, а той метод, який буде підходити їм і вам найближче, ви ним і можете користуватися. Так що, товариство, поки є світло, зараз швиденько будемо виготовляти комбікорм для решти наших свинок. Вам, товариство, дякую за увагу, точніше. Ми працюємо потихеньку, маленькими кроками, але рухаємося тільки вперед, як би то не було важко, складно, чого і вам, друзі, бажаю. Гарного дня, бережіть себе, рідних, близьких, до нових зустрічей.